Вытягивайте руки вперед. Смещайте вес тела в сторону рук. Удалите таз назад, со вдохом вытяните вперед, оттяните назад. Так, на міському пляжі розпочинається заняття з йоги «Просто неба». Охочих пізнати східну практику до півсотні. Асани демонструє інструктор Ігор Площинський. Він радить починати заняття з йоги із тілесної практики. Замітно на путі, на моєму путі йоги. Я помітив, що йога стає не лише популярною та модною серед пересічних людей, але й цікавить спеціалістів з різних сфер – медицини, психології, спорту. Через що йога набуває академічності, виокремлюється в певну дисципліну, адаптовану під європейця. Під западного чоловіка. Йога для нас – це ще один спосіб розвинути своє тіло, свій розум і дух. Це якби дуже класне поєднання духовності і фізичної якоїсь активності. Нам вона дуже підходить. Ми любимо, коли тягнуться сухожилля, зв'язочки, м'язи. Коли ти ще очищаєш свій розум, медитуєш водночас. Цікаво, що йога для різних людей по-різному їх розвиває. Наприклад, комусь більше даються розтяжки, а в когось краще виходять силові асани. І для кожної людини, мені здається, вона буде в будь-якому випадку корисною, тому що вона впливає на всі м'язи, на всі частини тіла і допомагає людині розвиватися. Кожен з учасників занять «Просто неба» пожертвував певну суму. За ці гроші будуть куплені одяг та іграшки для дітей, чиї батьки через матеріальну скруту не можуть собі цього дозволити. Заняття з йоги на пляжі цьогоріч – друге. Подібні проводитимуть щонеділі до кінця вересня. За умови гарної погоди. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.